бардак есть бардак, хоть здесь, хоть там. Бардак, он везде бардак. Так что буна деминация, шьё пивой, тот свой юбеск. Бардак. Хаос. Хаос? Да. А ще думки які? Без поняття. Нема в мене. Давайте я вам буду підказувати. Це є майже в кожному будинку. Зранку це невід'ємна частина ранку, от щоб прокинутись. Що, кава? Ємність. Чайник, що ли? Не знаю. А як читається? Не знаю. Ну, як ви його бачите? Як ви його... А ви як бачите? Як бардак, мабуть. Так, бардак правильно читається. Порядок, мабуть, обозначає. Трошки ні, це така річ. Є майже, ну, є у всіх на кухні. Ранок без цієї річі не починає. Та кухонні принадлежності якісь. А це чашка, да? Или кружка? Так, це чашка. А ви знаєте, як виглядає турецька чашка, бардак? Ні. Нікого не бачив для чаю? Вона ну, така... маленька, без ручки, кіднера. Угу. Все, я зрозумів. Да? А ми просто вчимо турецьку мову, можливо, нам допоможе. Турецьку мову? Так. Дивіться, у нас є ось таке слово. Відгадуємо знати. Так швидко. Ви перекладач турецької? Ні. А ви знаєте турецьку? Я була декілька разів в Турції. Це Стамбул, це один із моїх найулюбленіших міст. Слухайте, скажіть нам, як виглядає справжній бардак? От такий традиційний. Грушевидної форми. Бардак. Чашка.